Полудень в Україні. На Інтері час оглянути головні новини на тепер. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Почнімо з повідомлень зони АТО. Ворожий снайпер поранив українського бійця у районі Талаківки на Приморському напрямі. Сьогодні на сході три ворожі обстріли, повідомили у штабі. Напередодні ввечері окупанти випустили по українських позиціях 27 реактивних снарядів у районі Широкиного. Минулося без втрат серед наших армійців. Загалом за добу 17 обстрілів. Знову гаряче в районі Авдіївки та шахти Бутівка під Донецьком. Останні новини з фронту від наших кореспондентів. Авдіївська промзона зустрічає нас скрипом розбитих ангарів. Незадовго до нашого прибуття одну з українських позицій знову обстріляли бойовики. 5 раз. То з крупним калібром кулемета, стрілкове оружие. По-різному. Російські найманці, як і раніше, найактивніше стріляють вночі. Цього разу накрили промзону щільним вогнем з важких мінометів. Це були 120-ті міномети, це було десь більше 15 спочатку приходів, потім він повторив. Десь до 35 приходів було 120-тих мінометів, я вже не рахую 82-ї, СПГ, ГЕС, крупнокаліберні пулемети. Поки наша знімальна група працює, бойові дії розгортаються знову. Було так зване хлібне перемир'я. Що з того часу змінилося? Абсолютно почти нічого. Як були обстріли, провокації з їхньої сторони, постійно. А що ми от слышали тільки що? Ну, це таке, як вроді ПКМ робота. Утьос буває. Сюди працює постійно. Одразу після одиночного пострілу ворог відкриває активний кулеметний і гранатометний вогонь. Далі бойові дії припиняються, але варто переміститися на іншу позицію, як найманці знову йдуть в атаку. Бойовики стріляють з боку Донецької фільтрувальної станції. Противник провокує. Навіть сьогодні ви чули, як були ходили по позиціям, як десь в 11:20 противник відкрив вогонь в зв'язку з тим, що в 12 годину там мали приїхати люди з ОБСЄ, щоб спровокувати відкриття вогню з нашої сторони і знову нас звинуватити, що ми не дотримуємося мінських домовленостей. Утім, наші військові не відповідають. До таких провокацій ворога давно готові. Даніїл Снісер, Руслан Сміщук, Євген Пахульчук. Новини телеканал Інтер. Стали відомі деякі подробиці стрілянини на Луганщині за участі військових Збройних сил України. Під час неї застрелено 25-річну жінку. У Троїцькому подружжя запросило бійців на вечірку. Під час застілля виникла сварка, а потім почалася стрілянина. Було смертельно поранено жінку, її чоловік із пораненням ноги в лікарні. Через що саме виник конфлікт, достеменно невідомо. Справу веде військова прокуратура, втім, там цей інцидент поки що не коментують. Партію нелегальної зброї намагався провести на мирну територію 23-річний житель Сумщини. Поліція затримала його на блокпосту Покровська на Донеччині. У наплічнику знайшли 8 гранат, майже 2 десятки запалів, набої до автомата, димові та сигнальні ракети. Власникові багажу тепер світить 7 років в'язниці. Курсанти Академії сухопутних військ випробували свої сили на Яворівському полігоні. Під керівництвом досвідчених інструкторів вони долали смуги перешкод, вправлялися у стрільбі і навіть пережили хімічну атаку. Звісно, умовно. Про успіхи юних бійців дивіться у нашому наступному сюжеті. Чекаємо цю групу! Давай, давай, його! Тренування на Яворівському полігоні в розпалі. Курсанти Академії сухопутних військ проходять тут школу молодих бійців. Серед них і 17-річна Анна. На плечі автомат Калашникова, на поясі протигаз, а попереду смуга перешкод. Ні, я нічого не боюсь, тому що нас вже готували до цього. Ми все зможемо. Ми молодці. Лише на цій точці курсанти мають пройти 15 бойових випробувань в атмосфері реального бою, здолати лабіринт, ділянки з колючим дротом, димовий тунель. Найважче завдання – подолати протитанковий рів. Ну, мене засмоктало,
Ну, треба було більше сил, для цього треба тренуватися. Хлопці дуже підтримали, без них я б не змогла. Ці курсанти уже 2 тижні живуть на Яворівському полігоні. Випробування проходять безперервно. Тут адреналін. Це непередаваємо, як ти біжиш в болоті, у тебе все летить, ти не можеш вилізти, це кайф. Це просто тут краще, ніж на морі. Тут більше загориш, ніж на морі. Стежать за виконанням усіх завдань інструктори, колишні учасники АТО. Ми їм дуже наводимо приклади великі, які проходять в зоні АТО. Також відпрацьовуємо тактичні дії, які можливі в зоні АТО. Потрібно було відчути автомат, потрібно його було з ним поєднатися душами ніби. Я почала стріляти і, знаєте, як маленький азарт появився. З кожним пострілом я хотіла попадати в ціль ще раз, ще раз, ще раз. І я розумію, що цією зброєю я потім буду захищати свою державу. Тренуватимуться на полігоні курсанти ще тиждень, а вже 26 серпня складуть військову присягу на вірність українському народові. Ольга Теребинська, Вікторія Долик, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львівська область. В окупованому Криму не припиняються обшуки. Як повідомив голова меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Шубаров, російські силовики заблокували вулицю в одному з селищ Білогірського району. У кого саме проводять обшук, наразі невідомо. Як невідомо офіційні причини силової операції. Нагадаю, після окупації півострова Росія почала масові переслідування кримських татар, журналістів та активістів. Зокрема, напередодні залізничний суд Сімферополя засудив 76-річного активіста Сервера Караметова до 10 діб арешту за непокору співробітникам поліції. Чоловік вийшов із одиночним пікетом до Верховного суду Криму із плакатом «Путін, наші діти не терористи». За розтрату грошей, які виділили на проєкт «Стіна», 7 особам оголосили про підозру. Про це повідомила прес-служба НАБУ. Серед них – посадовці Держприкордонслужби та керівники будівельних компаній. Усі затримані зараз сидять у СІЗО Нацполіції в місті Києві. Детективи готують клопотання до суду, аби підозрюваних заарештували на час проведення слідства. За результатами експертиз, ці чиновники завдали державі збитків на майже 17 мільйонів гривень. «Стіна» – це система захисних укріплень на українсько-російському кордоні. До неї входять рови, земляні вали, оглядові вишки, камери відеоспостереження. Стереження і паркан. Наразі облаштовано понад 200 кілометрів кордону із майже 2000. 10 людей постраждали внаслідок аварії в Запоріжжі. Маршрутка з пасажирами врізалася у вантажний мікроавтобус. Більше про це наші кореспонденти. Аварія сталася на вулиці Перемоги в центральній частині міста. Один мікроавтобус наздогнав інший. Як нам вдалося з'ясувати, автомобіль Рено здійснював поворот, в результаті чого в нього врізався автомобіль Volkswagen з пасажирами. Від сильного удару вантажний мікроавтобус перекинувся на бік. Постраждав водій, його ушпиталили. До лікарні доправили і пасажирів маршрутки. 9 чоловік із них відправлені домой, обслужені амбулаторно. У них незначительні ушиби і травми конечностей і голови. Один чоловік госпіталізований в травматологічне відділення, общее состояние середньої тяжкості. 11-річний Андрій – один із пасажирів, якого медики після огляду відпустили. Хлопчик каже, їхав у гості до бабусі. Я сиджу, вроді би їдемо. Як їдуть всі нормальні маршрутки по цій дорозі. І тут я не пойму, а мене відносять, я лечу. Ну, вроді мені обійшлося, все нормально. От царапина. Чесно, це був шок. За іронією долі, автомобіль, який перекинувся, віз медикаменти саме до тієї лікарні, де надали допомогу постраждалим. Щоправда, які саме ліки були в мікроавтобусі, провізори не кажуть. Я підписував не розглашу. Ну, медикаменти, да? А удар був дуже сильний, ви ж в машині знаходитесь. Хто винуватець ДТП, у поліції з висновками поки що не поспішають. Кажуть, будуть з'ясовувати. Анна Демоденко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер.
У селі Велика Знам'янка Запорізької області семирічний хлопчик підірвався на міні часів Другої світової. Вибух стався у дворі приватного будинку, де хлопчик грався зі снарядом. З осколковими пораненнями його доправили до районної лікарні, але врятувати дитину не вдалося. Боєприпас дитина знайшла на березі Каховського водосховища. Розпочато кримінальне провадження за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з повідкою «Нещасний випадок». Триває досудове розслідування. База відпочинку в містечку Коблєво на Миколаївщині, де отруїлися 18 школярів із Києва, не мала дозволу на оздоровлення дітей. Про це повідомили у Державній службі з питань безпечності харчових продуктів. Сьогодні на базі тривають перевірки. За попередніми висновками лікарів, усіх постраждалих ротавірусна інфекція. Припускають, що діти заразилися через брудну воду в басейні. Плантацію конопель та схрон зброї виявили правоохоронці на острові посеред Дніпра в акваторії Київського водосховища. Зілля вирощували поблизу помешкань самопоселенців. Частина трави вже була розфасована, а пістолет Макарова та мисливську рушницю там зберігав один із жителів столиці. Наразі триває слідство. Зробити світ чистішим і затишнішим вирішили містяни в одному з районів Києва. Люди самоорганізувалися і взяли благоустрій до своїх рук. Що із того вийшло, бачила Магда Кривов'яз. Здесь були кусти, мусор, грязь, і потрібно просто було убрати. Взяти і зробити. Під таким гаслом містяни тут роблять все. Ремонтують дороги, будують дитячі та спортивні майданчики, приводять до ладу берег. Ось цей пляж кілька років тому був у жахливому стані. Звідси вивезли понад 20 вантажівок сміття. Тепер тут чистий пляж і купа вдоволених дітлахів. Я вже тут живу більше 20 років. Були сплошні кусти, і в кустах куча мусора. Ну, було немножко пісочка, і от дітки там ми якось так ютились. А тут раніше були кущі, закинутий сарай і цілковитий безлад. Однак місцеві вирішили, все це потрібно прибрати і облаштувати дитячий майданчик. Півроку роботи, і тепер дітлахам є де гратися. Невероятне кількість мусора прийшлося вивезти. 4 дні працювала техніка тяжела. І от сьогодні ми маємо вже цивілізацію, яка дозволяє і любуватися природою, і дихати. Зробили і освітлення. Тепер увечері тут і гуляти не страшно. Місцеві кажуть, щоб усе змінити, достатньо було одного активіста. Такою людиною для них став Валерій. Він створив групу у Фейсбуці, і відтоді почалися зміни. Ми вже звикли і знаємо, що якщо там хтось пише пост і говорить, ребят, у нас є от такий вопрос, давайте зберемося, у нас період цвітіння амброзії, давайте вийдемо в суботу і вирвемо амброзію для того, щоб наші діти не дихали. І дуже легко збираються 10, 20, 30 чоловік для того, щоб вирішити ці проблеми. Крім того, тепер тут всі один одного знають. Постійно збираються на толоки, генерують ідеї та просто спілкуються. Недавно ми тут живемо і раніше так не особо знайомі були, а тепер всіми участками ходимо по вечорам на пляж. Втім, відпочивати місцеві активісти не збираються. Тепер вирішують, як очистити ще й сусідні водойми, аби і там було безпечно купатися. Вони переконані, їм усе вдасться. Магда Кривяз, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Далі повідомлення з-за кордону. Китай знову трусило. Ще один потужний землетрус магнітудою понад 6,5 стався у Сіньцзян-Уйгурському автономному районі, неподалік кордону із Казахстаном. Про загиблих повідомлень немає. 32 людини травмовані. Сейсмологи досі фіксують повторні поштовхи, але слабкої потужності. А позавчора у 2000 кілометрів від Сіньцзяна повіт Цюджайгоу в провінції Сичуань струсунув удар магнітудою 6,5. За останніми даними загинули 20 осіб, 451 людина зазнала поранень, рятувально-пошукові роботи тривають. Влада оголосила масштабну евакуацію місцевих жителів та туристів, які приїздять сюди відвідати місцевий заповідник дикої природи. І далі у випуску про конфлікт, який уже порівнюють із Карибською кризою 62-го року. Сполучені Штати виробили відповідь на погрози Північної Кореї. Пентагон розробив план превентивного удару, повідомило NBC з посиланням на власні джерела двох чинних та двох колишніх чиновників оборонного відомства. Згідно з інформацією, Вашингтон може задіяти для удару надзвуковий стратегічний бомбардувальник Rockwell B-1B Lancer. Причому злетіти той може якраз
бази з однієї з двох баз на острові Гуам, який може стати ціллю північно-корейської ракети, якщо вірити Пхеньяну. Пентагон може спрямувати удар на північно-корейські ракетні пускові майданчики та випробувальні комплекси. І раніше очільник Пентагону Джеймс Меттіс заявив, що Пхеньян має відмовитися від своїх прагнень володіти ядерною зброєю, бо в разі конфлікту перемога буде за Сполученими Штатами. І зрештою, кілька днів тому жорстку заяву з боку Пхеньяна Пхеньяна зробив і президент Трамп, підкресливши, що подальші погрози Америці від Пхеньяна зустрінуться з вогнем і люттю, такими, яких не бачив світ. Щоправда, як зазначили американські аналітики і деякі політичні блогери, для того, аби скористатися вогнем і люттю, президентові Трампу таки знадобиться згода Конгресу. На заяву Сполучених Штатів вже відповіли у Пхеньяні. Там заявляють, уже до середини серпня розроблять план удару по американській базі на острові Гуам. Як попередження у бік США, КНДР попередньо планує випустити 4 ракети середньої дальності. Ті повинні пролетіти над Японією, подолати відстань більш ніж у 3 тисячі кілометрів і впасти неподалік бази на Гуамі. Водночас збивати корейські ракети, які загрожуватимуть Штатам, дозволять японським військовикам. Про це заявив міністр оборони Японії у парламенті. У Чикаго неподалік одного з поліцейських відділків невідомі відкрили вогонь по перехожих. Одна людина загинула на місці, шестеро дістали поранення. Більшість – це жінки. Нападники втекли, усі сили поліції спрямували на їхній пошук. Канадські військовики зводять табір для мігрантів, які йдуть до країни зі Сполучених Штатів. Близько сотні солдатів на кордоні у Квебеку встановлюють наметове містечко. У наметах розмістяться близько 500 шукачів притулку, тимчасові домівки електрифікують і встановлять підлогу та обладнають їх обігрівачами, щоб зробити придатними для зимівлі. У Монреаль, це найбільше місто в провінції Квебек, щодня прибувають близько 250 мігрантів. Ті переїжджають зі Сполучених Штатів через можливу депортацію. Від початку року до країни зайшли через незахищені ділянки кордону близько 4 тисяч людей. Велетенську надувну курку із зачіскою, як у президента Трампа, встановили біля Білого дому. 9-метрове курча з насупленими бровами та золотавою чуприною разом з однодумцями притяг до резиденції режисер Таран Сінг Бра, щоб показати Трампа як слабкого та неефективного лідера. Утім, сам президент про акцію може навіть не дізнатися. Зараз він у відпустці у власному гольф-клубі у Нью-Джерсі. Раніше надувну курку вже виводили на вулиці під час мітингів за оприлюднення податкової декларації самого Трампа. Візьми пасажира, літай з вигодою. У Франції створили компанію, яка пропонує пілотам легкомоторних літаків компенсувати частину вартості польоту, якщо той візьме на борт пасажира. Новинка стрімко набуває популярності. Про ексклюзивні подорожі за допомогою повітряного аналога «Бла-Бла-Кар» далі в сюжеті. 34-річний Сома Сехара ретельно перевіряє легкомоторний літак Cessna-172 перед польотом через Ла-Манш. Ліцензію пілота він отримав 6 років тому. Відтоді встиг налітати майже 300 годин. Утім, це захоплення не з дешевих. Тож, коли дізнався про французький стартап Windly, вирішив скористатися його послугами. Ця компанія зводить пілота з пасажирами. У виграші всі. Я отримую необхідні мені години льоту за нижчою вартістю, а пасажир отримує досвід, якого в нього, мабуть, ніколи не було – здійснити незабутню подорож маленьким літаком. За правилами, компанія компенсує пілотові частину вартості польоту, якщо він бере на борт пасажира. Йдеться про польоти на порівняно невеликій відстані. Наразі стартап об'єднує 80 тисяч пасажирів та 6 тисяч пілотів легкомоторних літаків. Прекрасна можливість потрапити на літак, а до того ж це унікальний досвід. Я вже двічі спробував. Уперше ми полетіли разом з моєю дівчиною з Лондона до Франції. Це був сюрприз для неї. Ми вилетіли вранці, пообідали на французькому узбережжі, скуштували тамтешні вина і повернулися додому ввечері. Коштує такий переліт по 200 євро з людини. Втім, через малогабаритність літака польот можуть скасувати в останню мить через погодні умови. Попри це, охочих скористатися таким сервісом щоразу більшає. Наша компанія зорієнтована на тих, хто шукає незабутніх вражень. Приміром, злітати з Лондона на острів Джерсі на Ла-Манші – це якраз наше. Регулярних авіарейсів чи будь-яких інших прямих сполучень туди немає, а ми пропонуємо таку можливість.
Засновник компанії Емері де Вазьє сам у минулому пілот. Каже, хоче передати своє захоплення небом іншим. Він вірить, що завдяки його роботі приватна авіація стане доступнішою для людей. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Саудівська авіакомпанія Saudi Airlines запровадила дрес-код на борту своїх літаків. І тепер пасажирам не можна вдягати речей, які могли б викликати дискомфорт сусіда. Так написали на офіційному сайті компанії. Жінкам заборонили носити речі, які облягають або просвічуються. Крім того, вони мають ховати під одягом свої руки та ноги. Обмеження є й для чоловіків. Їм не можна носити шорти на борту лайнерів, якщо одяг пасажира не відповідатиме вимогам, можуть зняти з рейсу. У соцмережах таким суворим правилом обурилися і тепер цікавляться, чи змінять свій дрес-код і стюардеси. У Бельгії в зоопарку міста Мехелен карликова шимпанзе Бонобо показала своє новонароджене маля. Побачити обличчя мавпеняти вдалося лише зараз. У перший тиждень після народження мати його ретельно ховала від чужих. Дитинча поки що без імені. Його виберуть відвідувачі зоопарку. Це будуть традиційні імена для Конго, яка є батьківщиною виду. Бонобо – це вид, що зникає у Мехелені. Це вже друге маля шимпанзе за рік, тож в зоопарку це вважають хорошим знаком. У зоопарках світу перебуває близько 200 бонобо. Ми маємо встигнути захистити їх. Тому дуже важливо збільшувати їх чисельність та намагатися якомога ширше зберегти генетичну різноманітність цих приматів. Бабусі із Чернігівщини, які по безвізу вже полетіли до Європи, готові підкорювати столицю. Напередодні фольклорний ансамбль «Берегиня» повернувся з тижневих гастролей Угорщиною. На початку місяця світлини з колективом бабусь в аеропорту і біля трапу літака стали трендом у мережі. Нині учасниці гурту готуються до своїх наступних виступів у Києві та за кордоном. За тиждень гастролей в Угорщині вдома у Гани Чудовської назбиралося чимало роботи. Жінка каже, ледь не пропустила сезон консервування огородини. Тож новий репертуар розучує просто на кухні. Я лажи, ойо цониця, газов я вареньки наварила. Курам дала, уткам дала, а тоді на город. То помидори, то ой, то цибулі, цибулі на хаті шість варейок. Нарізала і шість ящиків там, господи прости. Цибулею ворочила, то з часником. Робота є. У перервах між хатньою роботою репетиції з колективом. Уперше пенсіонерки зібралися 37 років тому на святі свого села Козацького, що на Чернігівщині. Відтоді без пісень «Берегині» не обходиться жодне обласне свято. Кілька днів тому бабусі повернулися з Будапешта. Туди їх запросив угорський музикант виступити на міжнародному етнічному фестивалі. Уперше за свою життя у Борисполі сідали. Да ніяк не чутно було, не грама, наче в легковій машині. Нічим мені не відчувалось, ніщо. Тільки так, наче одно крило чут. Так наче піднялося. А то скільки не дивимось, іначе самоліт на місці. І сідав, так ми не почули як. За тиждень гастролі солістки кажуть, не тільки співали українських пісень, а й навчали місцевих варити борщ та пекти пампушки зі шкварками. Європа артисткам полюбилася, як і європейцям український борщ. Тож і бабусі за євроінтеграцію. Такі люди всі хороші, привітні, скільки окружать нас. Ляпають. Україна, Україна, Україна. О, в общем, сподобалось усе, і вони нам сподобались, і ми їм сподобалися. Концертний графік «Берегині» розписаний на півроку вперед. На День Незалежності їх можна буде почути в Києві. Потім бабусі вирушать підкорювати німецький «Октоберфест», а далі відвідують Ізраїль та Єгипет. Даніїл Снісар, Наталія Тягнерядно, Дмитро Дриганов, новини, телеканал «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Наступного разу новини побачите на Інтері о 20-й годині. А я прощаюся з вами до завтра, до 12-ї. На все добре.